16 лютого о 17:27 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що поблизу села Зарваниця Золочівського району відбулось зіткнення вантажного автомобіля «КамАЗ» та вантажного автомобіля «Фрайтлайнер». До місця виклику виїхали рятувальники 13-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів. Як з'ясувалось, внаслідок аварії водія вантажного автомобіля «КамАЗ», чоловіка 1967 року народження, затиснуло деформованими конструкціями автівки. Рятувальники за допомогою гідравлічного домкрата та ножиць деблокували потерпілого з автомобіля та передали медикам, які госпіталізували чоловіка із травмою правої нижньої кінцівки у Золочівську центральну районну лікарню, інформують у Державній службі надзвичайних ситуацій. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтесь правил.